Великдень християни східного обряду відзначатимуть уже цієї неділі. На полицях магазинів вже з'явилися паски, а у Києво-Печерській лаврі в неділю вірянам роздаватимуть святковий хліб власного виробництва. Чим ці паски особливі, розкаже Лариса Зубенко. 7 ранку місто тільки прокидається, а на кухні лаврської трапезної від світання кипить робота. Пасхальні куличі тут почали випікати ще від учора, та найбільше передсвяткових турбот попереду. Адже готові лише 400 із 2000 пасок. Усі приготування, розповідають на кухні, проходять лише під світлі думки та молитви. Читаємо молитву «Отче наш» і просимо святих печерських, щоб помогли нам, щоб в нас була, получилась Пасха хороша. І читаємо в течені дня, ми читаємо раз 7 перед замісом «Отче наш». Кухарі зізнаються, рецепт лаврських пасок не таємниця, адже інгредієнти стандартні для випічки. Навіть діляться пропорціями продуктів в розрахунку на 15 готових куличів. 5 кг муки, літр молока, 250 грам дрожжей, 3 чайних ложки солі, 800 грам сахара, 800 грам ізюма, 600 грам сливочного масла і 600 грам сливочного маргарина. І додаємо 4 мг ваніліна. Спочатку кухарі замішують опару – це молоко, дріжджі та цукор. Суміш має простояти близько 40 хвилин. Після додають 30 яєць і ще трохи цукру, борошно, половину вершкового масла та маргарину. Тісто знову залишають на півгодини, потім додають залишок масла. Готову суміш розкладають у формочки. Тут у лаврі користуються лише алюмінієвими. Аби паска була велика та пухка, за рецептом тісто має бути щонайменше 600 грамів на порцію. Мажемо руки маргарином. Тісто беремо, робимо, щоб воно таке кругле було, як яєчко, і викладаємо в змазану зарані змазану форму, щоб тісто не прилипало маргарином. Далі паски відправляють на 40 хвилин до печі. Готові та остиглі куличі прикрашають білою помадкою та присипкою. Сотні пасок розійдуться у перші ж святкові дні, розповідають на кухні. Ми даруємо пасочки і для прихожан, і для бездомних, і хто приходить просто, ми теж так даємо пасочки. Готовий до Великодня і святковий стіл. Його засервірували у головній залі лаврської трапезної. Паску ми празднувати будемо тут. У нас в цьому залі поміщається 300 персон. Монахи вже розписали і пофарбували у цибулевому лушпинні яйця. Орнаменти при розписі, зізнаються у лаврі, можна використовувати будь-які, аби підготовка до великого християнського свята йшла від серця. Лариса Зубенко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер».